простори води. Де блукаються забуті бажання, одинокі мої острови, ми відплили далеко від раю. Чи й були ми однім не згадаю, все так швидко зненацька пройшло, пролетіло, забулось, пішло, красиве життя поміняла напруга. Я втратив тебе, ти втратила друга. Наче фільми віднесені вітром, з пересердя ми б'ємось в човні, човник так, як нещасне каліцтво, не пливе він далекі краї. Подивися, у небі зустилися хмари, через стіни стихаючи чвари нас за раю прогнали вогненним мечем. Невже у душі тебе не пече, накриють нас хвилі твого океану, ти втратиш мене, я втрачу кохану. Ну і що, що в Едемі затісно, затопили його простори води. Не сварись, обніми мене ніжно, не такі вже й далекі мої острови.